Франція офіційно заявила про намір підтримати зміну законодавства ЄС, яке ускладнить будівництво Північного потоку-2. Газову директиву розглядатимуть у Єврокомісії сьогодні. Проти цих змін виступає Німеччина. Напередодні Ангела Меркель заявила, що ЄС і Німеччина не стануть залежними від російського газу після запуску другого Північного потоку. Канцлер додала, Україна має залишатися країною-транзитером. Не відкрию вам таємниці. Щодо Північного потоку існують різні думки. Але два питання для мене мають значення. Одне з них – це забезпечення ситуації, за якої Україна і надалі залишатиметься країною-транзитером російського газу. Це дуже важливо для стратегічної ролі України.